Наш будинок вулиця Юрія Липи 2, що у місті Новояворівську Львівської області на етапі виконання робіт. Ми утепляємо фасад будинку і реконструюємо систему опалення, а саме встановлюємо ІТП з балансорегулюванням. Реконструкція системи опалення дасть нам до 30% економії теплоносія в опалювальний період. Якщо ще додаємо утеплення фасаду будинку, то разом це складе до 70% економії теплоносія. Для того, щоб провести термомодернізацію багатоповерхівки, потрібно насамперед виготовити робочий проект. Робочий проект повинен пройти експертизу, і тільки після цього можна приступити до виконання робіт. В ході виконання проекту, звичайно, що ми зіштовхнулися з певними проблемами. Будинок старий, поза 35 років, стіни нерівні, люди засклили балкони, одні не засклили балкони, одні частково утеплили свої фасади. Тому це все спонукало до певних труднощів. Допомогли нам ті труднощі розв'язати енергоаудит, це виготовлений проект. Проведена експертиза, ну і, звичайно, виконавці робіт, які виконують зараз роботи, утепляють фасад і реконструюють систему опалення. А також допомогла нам Галина Когут, яка відповідає за програму «Енергодім» у Львівській області. Ми з головами ОСББ, з управителями, пройшли непростий шлях, реалізуючи перші ластівки. Було багато дискусій, конфліктів, багато загальних зборів, непорозумінь, дуже багато різної документації, які доводилось переробляти. Але ми разом пройшли цей шлях і знаємо, що цієї зими у співвласників цих будинків буде тепло, комфортно, і вони наполовину менше будуть платити за опалення. Хочу вам ще розповісти про два будинки, практично близнюки, які є в моєму управлінні. Це і будинок Липи-2, який зараз проходить термомодернізацію, і будинок Липи-4. Коли я проводила збори і на цьому будинку, і на цьому, то люди Липи-2 захотіли проводити термомодернізацію, а люди з будинку Липи-4 не захотіли. Це дорого, це не на підсилу, ну і таке інше. Тепер, як вони бачать результат наявний, якийсь той красивий будинок Липи-2, бігають за мною, ходять. Галино, коли збори, ми теж хочемо прийняти участь у термомодернізації будинку. Буду проводити збори. Для тих ОСББ, які тільки збираються співпрацювати з фондом енергоефективності, я б порадила не боятися і зробити перший крок.